Вітаю, друзі! Знімальна група «Магнолії ТВ» зараз знаходиться у Києві. Ми на перетині бульвара Перова з вулицею Сулеймана Стальського. Тут сталася аварія за участю двох машин, а саме ось цього Део Матіза, а також маршрутки 511 з маршрутом Позняки-Милославська. Вже ми поспілкувалися з очевидцями, а також з водіями даних транспортних засобів. Вони розповіли, як саме сталася ця аварія. Водій ось цього легкового автомобілю розповів, що рухався по бульвару Перова і ось ліворуч намагався завернути на вулицю Стальського. Звісно, світлофор йому не був виден, він його не бачив. І коли тут автівки трішки призупинились, йому здалося, що начебто вже зелений сигнал і він може їхати. І в цей момент він отримав удар у бокову частину від маршрутного таксі, яке, до речі, їхало на своє зелене світло. На момент удару маршрутці було близько 15 людей. Знаємо, що одна жінка звернулася за допомогою медиків, але до лікарні не поїхала. Ось вже автобус відігнали, аби розвантажити трішки трафік. Зараз покажу, які пошкодження в автобусі, в маршрутці. Ми бачимо така тріщина на лобовому склі. Водій каже, що і пасажири теж, що вони поїхали не швидко, на зелений сигнал світлофору вже перетинали перехрестя. І тут намагався проскочити цей легковий автомобіль. На місці вже працює поліція, яка вже, власне, буде з'ясовувати всі обставини. Благо, нікого до лікарні не шпиталізували. Але ось хочу показати, від удару легковик розкрутило, і він вилетів на тротуар. Як ви бачите, тут доволі людно, але благо автомобіль не зачепив нікого з людей. Ми залишаємося на місці, ще поспілкуємося з поліцейськими. Більш детальніше про цю аварію ви зможете дізнатися о 19:00 на телеканалі ЧП-Інфо. Також через кілька хвилин буде більш детальна інформація в публікаціях нашої інстаграм-сторінки, а також нашого телеграм-каналу. Нагадую, що це бульвар Перова. Тут водій ось цього транспорту намагався проскочити на другорядну вулицю, а саме на Сулеймана Стальського, і отримав потужний удар в бік від маршрутки, котра рухалась на своє зелене світло по прямій по бульвару Перова. Благо, ніхто до лікарні не поїхав, але знаємо, що одна пасажирка зверталась за допомогою до медиків. Будьте обережними, друзі, на все добре!